Обстеження триває вже не перший рік. З листопада 2017 року ми розпочали подібні обстеження для членів родин загиблих воїнів та проводимо на сьогодні обстеження для родин хлопців, які зникли безвісти. Стебла та листя борщівника містять фурану кумарини. При потраплянні на шкіру ця речовина може викликати дерматити, які по структурі нагадують термічні опіки. Взагалі, при дії фуранокумаринів шкіра робиться беззахисною від дії ультрафіолету. Треба 30 мільйонів було ще в тому році, близько 30 мільйонів. Зараз у зв'язку з підвищенням мінімальних зарплат, з підвищенням вартості строїтельних матеріалів, асфальтобетону, це вже буде замало. Треба перераховувати кошториси. На жаль, це продовжується. Соціальних робот 2 місяці, ми бачимо, які змінення. Мене лично це дуже радує, тому що видно, що проєкт, є шанси, що він осінь не буде закінчен. І, відповідно, це проєкт, я вже не раз говорив, екологічна безпечність не тільки Слов'янська, а й Слов'янського району. Ми вирішили, що будемо сортувати сміття за категоріями пластик, поліетилен, папір і органічні відходи. Так як ми не так часто використовуємо скляну тару, тому ми від скляної тари поки відмовились і від металевої, тому ми не сортуємо. Таке якесь розслаблення, можливо, це чисто через природу чи ще щось таке, яке десь можна порівняти. От останній раз я щас пригадав, що десь 2 роки назад на морі востаннє так добре себе відчував. Близько 3000 військовослужбовців з 19 країн приступають до активної фази тренувань, які проходитимуть на землі, воді, під водою і навіть у повітрі. Український контрадмірал Олексій Нейшпапа відмітив, що навчання «Сі-Бріз» для України є основним елементом переходу до стандартів НАТО. Будуть використовувати відповідні документи щодо планування та управління силами під час ведення бойових дій, виключно за стандартами НАТО. В цьому році ми вже отримуємо американські катери, це катери, які, скажімо так, технічно вже зроблені по стандартам НАТО, і ми вже починаємо навчатись не тільки з процедурам, не тільки керівним документам, але вже і технічною складовою стандартів Североатлантичного альянсу. Перед початком «Сі-Бриз» російські ВМС закрили один з районів морського полігону. Але це, як відмітив керівник навчання від США, ніяк не позначиться на плані тренувань. Справа в тому, що це безпековий регіон, і Росія захотіла його закрити. З огляду на це, ми передислокувалися в інші райони, наші навчання будуть продовжуватися згідно плану. Українсько-американські навчання триватимуть 2 тижні в Одеській та Миколаївській областях. Військовослужбовці залучать 32 судна, 13 літаків та 10 вертольотів від морської авіації ВМС ЗС України. Найбільший учасник «Сі-Бризу» – американський ракетний есмінець «Карні». У цьому році морська охорона Держприкордонслужби буде тренуватися не тільки у Чорному морі, але й в водах Дунаю. В Україні існує загроза російського реваншу. На цьому наголошує директор Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. На його думку, події, які відбуваються в країні за останні декілька тижнів, демонструють спроби відновлення статусу кво впливу країни-агресора на Україну. Головний удар спрямований саме на національну ідентичність, культуру та релігію. Мова йде про рішення в Харкові, про перейменування проспекту Григоренка на Жукова. Мова йде про рішення Київського обласного окружного, перепрошую, адміністративного суду, яким скасовано перейменування проспектів Бандери і Шухевича. Мова йде про подачу в Конституційний суд з приводу закону про українську мову як державну. Мова йде про знову-таки судовий позов щодо можливого зняття з реєстрації Православної церкви України. Мова йде про ті тези, які звучать з оточення новообраного президента. В'ятрович передбачає, що таких епізодів буде ще більше. Таким чином випробовують те, наскільки далеко можна просунути російський чобіт, який, на його думку, вже стоїть на нашому порозі. Тим не менш, очільник Українського інституту національної пам'яті відзначає, такі кроки не пройдуть непоміченими українським народом. Навіть зараз є чимало прецедентів, коли громадськість доволі оперативно реагує на будь-які спроби нав'язати антиукраїнське.
Я дуже втішений, що була достатньо рішуча реакція на ініціативи пана Кернеса в Харкові. Мене надзвичайно тішить, що ініціатива повернення в Київський національний університет імені Шевченка пана Портнова на посаду професора зустріла дуже рішучу відсіч місцевих студентів. Надзвичайно важливо дати зрозуміти тим панам, які повернулися в Україну після 5 років перебування за її межами, що вони повернулися в іншу країну. Країну після Майдану, країну, яка вміє себе захищати. Разом з тим, Володимир Вітрович стверджує, зараз на міжнародній арені відбуваються значні перетрубації, і вони не передбачають нічого позитивного для України. Адже Європа поступово втрачає інтерес до продовження тиску на Росію, а це може означати, що зовсім скоро ми залишимось сам на сам з нашим агресивним сусідом. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402. На Дніпропетровщині стало гарною традицією всебічно допомагати членам родин воїнів ООС. Цього разу більше 10 родин безвісті зниклих вояків пройшли безкоштовний медичний огляд, а також отримали консультації провідних спеціалістів в обласному центрі кардіології та кардіохірургії. За словами посадовців, починаючи з листопада минулого року, родичі військовослужбовців регіону мають змогу перевірити стан власного здоров'я та отримати консультації від лікарів медичного закладу. Сьогодні ми зібралися в обласному кардіоцентрі для того, щоб пройшли обстеження сім'ї воїнів, зниклих безвісти. Обстеження триває вже не перший рік. З листопада 2017 року ми розпочали подібні обстеження для членів родин загиблих воїнів та проводимо на сьогодні обстеження для родин хлопців, які зникли безвісти. Сьогодні у нас проходить обстеження 10 сімей. Ось обстеження будуть комплексні, не тільки кардіологічного направлення, а й різного профілю, такі як ендокринових, невропатових та подібні. За словами лікарів, те, що трапилося в житті родин безвісті зниклих вояків, це потрясіння, яке лягає важким тягарем на їх здоров'я. Саме тому така категорія людей потребує всебічної підтримки та ретельного догляду з боку спеціалістів. Медичним оглядом членів родин загиблих або зниклих безвісті учасників АТО ми займаємося з кінця 2017 року. За цей час у нас проконсультовано, оглянуто, надані рекомендації, спостереження в динаміці біля 1500 осіб. Ми займаємося в основному обстеженнями, що стосується серцево-судинних захворювань. Але коли потрібно якісь залучити інших спеціалістів або інші дослідження, то ми проводимо і ультразвукове дослідження, і органів малого тазу, і черевної порожнини, і щитовідної, і щитоподібної залози, і з подальшими консультацією суміжних фахівців. Зі свого боку, мати безвісті зникла обійця розповіла, що через психологічну травму останнім часом має проблеми зі здоров'ям. Жінка щиросердно вдячна лікарям за підтримку, а також можливість отримати кваліфіковану медичну допомогу. Це вже не вперше, вдруге ми проходимо тут медичний огляд. Ми дякуємо за те, що нам надали таку можливість. Ми 5-й рік чекаємо наших дітей. Ну, од нервів до всього іншого, просто зашкалює. І така підтримка нам дуже потрібна. Об'єктив, 27-й канал. На вигляд це звичайна квітка, але насправді вона несе в собі чималу небезпеку здоров'ю. Борщівник Соснівського уже не перший рік росте у Рівному. Галина Андріченко розповідає, зустрічає дану рослину часто, але про те, що вона небезпечна, не знала. Да, дуже часто бачила її десь так возле домів. Отрута, що міститься у стеблах рослини, лишає на шкірі опіки, які дуже схожі на термічні, розповідають у Рівненському лабораторному центрі. Стебла та листя борщівника містять фурану кумарини. При потраплянні на шкіру ця речовина може викликати дерматити, які по структурі нагадують термічні опіки. Взагалі, при дії фурану кумаринів шкіра робиться беззахисною від дії ультрафіолету. Фахівець додає, якщо ви все ж отримали контакт з небезпечною рослиною, потрібно негайно надати першу медичну допомогу. Терміново промити проточною водою з милом, використовувати якісь протиопікові засоби, але ніякому разі не допустити потрапляння сонячних промінів на цю шкіру. Якщо сік борщівника, не дай Боже, потрапив в очі, то самолікуванням, звісно, не потрібно займатися і звертатися до лікаря.
Отруйну рослину у місті повинні утилізовувати, а саме ОСББ, ЖЕК або ТРЕС зеленого господарства. Все залежить від того, на чиїй території шкідник росте. Кілька разів на тиждень отримуємо, приходять листи від ЖКГ, в телефонному режимі нам повідомляють, тому що цей борщовик знаходиться на різних формах, різні організації відповідають за ті території, або є балансоутримувачами тих територій. Там може бути і ТРЕС, може бути і якісь ЖКП, і ОСББ, і приватні можуть бути території. А у ЖКГ, наскільки я знаю, цю інформацію систематизує і відправляє тим, хто за це відповідає, і вони цим борються. Універсальних методів боротьби з борщівником не розроблено. Згідно із законом про місцеве самоврядування в Україні та Земельного кодексу України, знищення борщівника Сосновського є компетенцією міських, селищних, сільських голів. Вони повинні домогтися від власників земельних ділянок, на яких розповсюджується шкідлива рослина, її знищення. Землевласники і землекористувачі, які не вживають заходів боротьби з борщівником, несуть адміністративну відповідальність. Лідія Снайська, Юрій Кобів. Новини Рівного. Більшого бездоріжжя у Херсоні годі й шукати. Це частина вулиці Паровозної біля залізничного переїзду. Цим шляхом постійно їздять вантажівки. Ями подекуди сягають 30 сантиметрів. Самі водії називають Паровозну однією з найгірших вулиць міста. Особливо страждають автівки в негоду, коли ями заливає і про їх глибину залишається тільки здогадуватися. Що коментувати, якщо ви самі бачите, дороги нету? Да, тут просто не проїхати. Можно оставить колесо. Вы часто здесь ездите? Каждый день. Машину приходится после такого? Конечно. Раз в 3 месяца в любом случае. Я с Киева. И я к вам тут. Вообще обалдеть. Доводилось вам машину ремонтировать после вот такой поездки? Конечно, оно же подивится, как она проезжает. А что первым летит? Подова и нервы водительские. Снимайте, когда тут вода, когда машина уходит полностью. Воду, а там интереснее снимали. Как машина реагирует? Машина реагирует прекрасно. Каждую неделю под ней. 3 раза проехал, суббота, воскресенье, она любит это. Страждають від цієї дороги не тільки водії, але й пішоходи. У суху погоду автівки здіймають густу куряву. У негоду вулиця перетворюється в болото. І пройти неможливо. Я тут 20 років живу. І 20 років тут ніхто не робив. По крайній мірі, ось цей участок не робився ніколи, скільки я пам'ятаю. Сыпали сами вот так вот, вот эти камни, что возят фуры, да, выходили, останавливали, жильцы сами договаривались, засыпали. Ну а что толку, дождь прошел, оно размокло. В управлінні доріг визнають, вулиця справді потребує невідкладного ремонту. Адже з кожним роком руйнація стає дедалі більшою. Та необхідна сума на ремонт є завеликою для міського бюджету. Треба 30 мільйонів було ще в тому році. Близько 30 мільйонів. Зараз у зв'язку з підвищенням мінімальних зарплат, з підвищенням вартості строїтельних матеріалів, асфальтобетону, це вже буде замало. Треба перераховувати кошторис. І, на жаль, це продовжується. Зараз дорогу треба вже не ремонтувати, а прокладати заново. З огляду на те, що цьогоріч з бюджету на ремонт не виділили жодної копійки, то очікувати хоч якогось ремонту марно. Цей проєкт вже лежить 2 роки. І сума, яка потребує для ремонту, не посильна для сьогоднішнього бюджету. Тому ми звертались до обласного управління інфраструктури, щоб вони за рахунок державних коштів, ті, що в вигляді субвенції надаються місту від області, взяли ремонт цієї вулиці. Але, на жаль, цього немає. Наразі періодично ями засипають, але перший ліпший дощ усе вимиває. Тож, як довго херсонці ще не побачать ремонту та чи зроблять його взагалі хоч колись, навіть в управлінні не можуть відповісти на це запитання. А водії і надалі на превелику силу проминають цю ділянку, щоразу ризикуючи зостатися без колеса або розбити ходову. Через спеку вступили в дію правила про заборону руху вантажівкам, які важать більше 24 тонн з навантаженням на вість 7. Заборона триває, допоки температура повітря не знизиться нижче 28 градусів за Цельсієм. Однак не всі водії розуміють, що саме від них вимагають. Так виглядай. Як вас звати?
лежимо і далі поспілкуємося. Зрештою, водія вмовили заїхати на ваги. Все в межах норми. Це про які цифри йдеться мова про ваги? Це йде мова про загальну вагу, яка повинна у нього не перевищити 40 тонн. І навантажене кожну вісь. У нього одиночна вісь, яка не повинна перевищити 11 тонн, і стройна вісь, яка не повинна перевищити 22 тонни. Порушень у нього немає. Чергує «Укртрансбезпека» не тільки на цій трасі. На сьогоднішній день у нас в управлінні є три вагових комплекси. Ну, в кількості, ну, по-різному. Тобто не можна на даному, не ну, місці, ні, на одному місці вони не знаходяться. Так само вони являються пересувними. Ми можемо тут там до обіду попрацювати, потім переїхати в інше місце. Ну і так працюємо в режимі патрулювання. Водіям вантажопідйомність автівок, яких перевищила норму, виписують штраф. 4 тонни 620 кг лишніх. На ці 4 тонни 620 кг буде нарахована плата за проїзд. Вказуємо розрахунок, даємо на руки копію і дається термін сплати порушення вагових параметрів. За останні півроку з порушників зібрали понад 5 тисяч євро штрафів. На сьогоднішній день, можу сказати статистично, є більше 200 перевантажених вантажних автомобілів, де нарахована сума руйнування доріг більше 5 тисяч євро. З них десь 50% сплачено у добровільному порядку, ряд матеріалів знаходиться в судах, по яким буде прийнято рішення. Окрім вантажопідйомності автомобілів, на дорогах Буковини перевіряють і легальність перевізників. Було виявлено 162 нелегальних перевізника з початку року. Винесено 30 постанов на загальну суму приблизно 35,5 тисяч гривень. Також обласною державною адміністрацією в межах договірних зобов'язань здійснюється контроль за своєчасним проходженням технічного огляду транспортних засобів, а також медичного обстеження водіїв. Окрім цього, виявлено 1133 порушення водіями положення про робочий час і час відпочинку. Тетяна Таран, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Слов'янську триває реконструкція полігону. Міський голова вирішив показати хід робіт місцевим ЗМІ. Підрядник вже має досвід подібних робіт. Виконували їх Дружківці та Волновасі. Остання Дружковська асфалка. Нормально все функціонує тепер? Так, да, ну ви ж проїжджаєте, як говориться, коли на Донець дорога, там красивий холмик і все те то же саме, ну вже зелене, там заросло все. Такі роботи ми проводимо по області. В Волновахі, наприклад, теж полігон строїли. В Краматорську полігон. Представник підрядної організації розповідає, реконструюють за графіком. Вже виконали відсотків 50 з необхідних робіт. Працюють 28 людей та 10 одиниць техніки одночасно. Виконроб впевнено називає етапи, які слід виконати для того, аби ця територія була безпечною і презентабельно виглядала. Дренаж для відводу вредних газів. І бентомат, який не пропускає наверх ні воздух, ні воду. Всі вредні вещества будуть відводитися к скважинам. Ну, в настоящий момент ми стелимо ці технології. Далі прикриваємо піском. І далі йде теж слой суглинка і чорнозем. І в дальнейшому озеленення посіяв многолітніх трав, кустарника, щоб був красивий холмик. Роботи з реконструкції були заплановані на березень. Після всіх узгоджень фактично розпочалися в травні. Тож вже за 2 місяці полігон не впізнати. За словами Вадима Ляха, його тішать такі зміни. Прошло официальных работ 2 месяца, мы видим, какие изменения. Меня лично это очень радует, потому что видно, что проект, есть все шансы, что он к осени будет закончен. И, соответственно, это проект, я уже не раз говорил, экологическая безопасность не только Славянска, и Славянского района. Потому что вот та жара, которая стоит в последнее время, аномальная, и в прошлом году стояла, тяжело представить, что бы могло случиться, если бы такие начались бы возгорания, и какие сложности их тушения. А так уже все мы видим, понимаем, что уже ничего такого не случится. Хотелось бы, чтобы финансирование и работы провели срок, щоб дійсно ми побачили вже осінню тут зелені холми і кустарники. Задоволений ходом робіти Костянтин Водоп'янов. Він теж слідкує за перевтіленням на полігоні. Каже, ще місяць тому утрамбовували сміття. Только они начинали искать места подвоза того же песка. На данный момент вы видите, что уже навезено столько. Я даже, если честно, не могу понять. Я вижу наш домик, и это единственное, что все, что осталось от полигона. Все, больше нет ничего.
глина уже все ровно, ну, сами видите, да, то же самое, как чистота и красота. Роботи з реконструкції виконуються на кошти обласного екологічного фонду. За проєктом мають витратити більше 100 мільйонів гривень і завершити реконструкцію полігону осінню цього року. У невеликому офісі поряд з кухнею працівники однієї з тернопільських IT-компаній встановили баки для сортування сміття. Досвід запозичили у львівських та київських колег. Аби працівники офісу правильно сортували, зробили інформаційні таблички про те, що та куди кидати. Ми вирішили, що будемо сортувати сміття за категоріями пластик, поліетилен, папір і органічні відходи. Так як ми не так часто використовуємо скляну тару, тому ми від скляної тари поки відмовились і від металевої, тому ми не сортуємо. Ідея у працівників з'явилася рік тому. Керівництво такий проект підтримало та виділило кошти на закупівлю всього необхідного. Прописали правила, зробили групу в нашій внутрішній соціальній мережі, де писали свої, як то кажуть, побажання і взагалі для чого це все відбувається, навіщо ми це робимо. І ось ми якось до цього йшли потихеньку. Спочатку було складно, тому що не всі розуміли, трошки путали, не в ті баки кидали сміття. Але маленькі зауваження, як то кажуть, маленькі плюсики, бо хто допомагав в сортуванні, тому, наприклад, там була якась винагорода. І ми якось до цього дійшли. Так, тернополяни запровадили у компанії «Екоофіс», де кожен з них є частинкою великої системи. І сортування сміття водночас дисциплінувало працівників. Ми розуміємо, що сьогодні людям недостатньо просто ходити на роботу, щоб забезпечити своє життя. Так, ну, там, коштами. Їм потрібно бути залученим до чогось більшого, бути в середовищі, яке відповідає їхнім цінностям. І це була ще одна причина, чому ми вирішили впровадити екоофіс в компанії, тому що ми розуміли, що таким чином люди зможуть переглянути свої звички стосовно того самого виробництва сміття, так, подивитися на цю проблему глобальніше. Посортованого сміття працівники компанії спочатку позбувалися самостійно, проте з часом знайшли посередників, які допомагають їм у цьому. Поряд із сортуванням відходів окремий бок збирають використані батарейки. Ми вивчаємо зараз це питання. Бачите, що нам вже багато трохи їх зібралося, тому ми зараз вивчаємо це питання, куди їх можна далі утилізувати. Ну, раніше, я ж кажу, магазин «Патріот» збирав ці батарейки, і вони їх вивозили до Львова, наскільки я знаю, а в Львові там вже їхня доля, я так розумію, що далі на Польщу. Тому ми зараз шукаємо такого посередника, з ким би могли би працювати. Такий екоофіс – новинка для нашого міста. Працівники там не тільки сортують сміття, і перейшли на систему електронного документообігу. Роблять власні блокноти з використаного паперу та носять екоторби. Відродити мистецтво ткацтва автентичних тайстер взялися на Буковині. Майстрини, які володіють технологіями створення невеликої вовняної торби, залишилось не більше десятка, і всі вони вже дуже поважного віку. Тож, аби це мистецтво виготовлення українського аксесуару просто не зникло, митці вирішили створити школу буковинської тайстри. Що яка тайстра традиційна, вона повинна бути ткана. Почали моніторити це питання і виявляється, хто ж вміє її правдиво зробити, хто може навчити. І таким чином народилася ідея створення школи буковинської тайстри. Спочатку кілька майстринь зібралися, аби спробувати створити буковинську тайстру. Та ось ткаль, які знають цю справу на Буковині, залишилось з десяток, і всі вони поважного віку. Тож звернулася по допомогу до майстрині народного ткацтва Олени Прокоп'юк. Жінка протягом 3 днів навчила охочих створювати стародавній український аксесуар. Та насправді ця справа має тонкощі, які так швидко не вивчиш. Тож Одарка Кучерява разом із однодумцями вирішила передавати ці знання молодому поколінню. Проект знайшов підтримку Українського культурного фонду. Сьогодні-нині відбуватиметься прес-конференція, презентація нашого проекту. І віднині ми оголосимо конкурс на навчання у школі буковинської тайстри. Він буде тривати рівно 9 днів, тобто нам потрібно обрати 8 учениць, які будуть навчатися в школі, і протягом 2 місяців вони навчаться від самих азів. Спочатку учні у Яворові вивчатимуть процес виготовлення натуральної нитки з овечої вовни. Від моменту вичісування тварини, миття вовни, її фарбування та прядіння, аж до процесу ткацтва на спеціальному верстаті. І все задля того, аби кожна учениця створила 4 тайстри – 2 автентичні та 2 авторські. Бо ж митці переконані, у тайстри є майбутнє. Вона може стати дуже популярним аксесуаром серед молоді. В Буковині вона особлива. І скажу вам чим. Можливо, не стільки за формою,
але за своїм наповненням. Оскільки Буковинська тайстра пройшла всі шляхи художнього народного ткацтва, що і в саме ткацтво. Тобто вона спочатку була смугасто-поперечна, потім була клітчата, схожа на бесагову тканину, вона виготовлялася з бесагової тканини, тільки з вузької. Потім вона була, так би мовити, орнаментальна. І Буковинська тайстра пройшла ще не одне перетворення, але врешті вона почала зникати. Адже цю вовняну торбину знищували шкідники і врешті нею перестають користуватись. Мета школи Буковинської тайстри – не допустити, аби цей аксесуар взагалі зник. Тож вже за кілька місяців учениці, а можливо й учні, продемонструють плід своєї праці на спеціальній виставці. А ще митці мають намір навідуватися у навчальні заклади, аби розповідати учням про буковинські традиції, зокрема й носіння національного одягу, невід'ємною частиною якого є тайстра. Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Сотні людей приїхали на Мавринський майдан. Саме тут, на цьому величезному земляному насипі у вигляді Карааба, останні десятиліття любителі історії та природи зустрічають у день літнього сонцестояння схід сонця. Десятки людей приїхали велосипедами, хтось добирався машиною або пішки. Від Павлограда йти досить недалеко. Багато хто вважає Мавринський майдан прадавньою обсерваторією, адже сонце майже астрономічно точно у дні сонцестояння встає в западині Майдану. Заради цього видовища Андрій приїхав з Івано-Франківська. Він називає це місце атмосферним і каже, відчув на собі його вплив. В принципі, от вчора тільки ми сюди приїхали, якось трошки туди далі відійшов, ну ще на Майдані, але з тої сторони, і справді дійсно якось так відчув таке якесь розслаблення, можливо. Можливо, це чисто через природу чи ще щось таке, яке десь можна порівняти. От останній раз я час пригадав, що десь 2 роки назад на морі востаннє так добре себе відчував, саме так розслаблено, релаксійно. Якщо одні вбачають у Мавринському майдані таємницю, природні сили і прадавні знання, то інші називають його старою козацькою селітроварнею, яка раніше була курганом. Люди тут шукали саме селітру, бо вони вимивали, висушували її на цих хребтах, які ось у вас за спиною. Чому ж вони так викладені, всі за вітром? Тобто, саме це схема класичної селітроварні. Чому ж сонце встає у западині Майдану? Віталій Калінін називає це збігом, але і скептики припускають, що це місце може бути дуже цікавим, адже тут ніколи не було фахових розкопок. А головне, Мавринський майдан поступово стає найцікавішим туристичним об'єктом у Павлоградському районі, який вабить все більше людей. Тетяна Волкова, Єгор Митник, новини, Петерка.